Привет! Сегодня мы с Борисом играем, тут уже колобуду строим. Ого! Непонятно тут, кто больше играет, папа или Борис. Да? А мы против папа! Чисто? Да, чисто. Туда залезу и будем играть друг друга. Кидать его. Боря. Борис. Да. Ой, молодец. Во. Игра в самом разгаре. Арбузик лови. Ой. Ого. Боря, лови арбузик. Лови. Давай, арбузик. Оп. Вот так лесенку. Ой, убежал мяч. Все. Ну, давай, давай, вставай. Оп. Давай. Thank you.
Бе-бе-бе-бе. Цікавився, ну дивись. Зима до нас, Боже, Боря прийшла. Якась така странновасненька зима прийшла у нас. Без снігу і морозу і взагалі. Плюс 10. Боря. Ага, Боря, Боря, Боря. Боря пішов подивитися, де ж там білий сніг. І ми зараз підемо подивимось. Двадцять шосте грудня, у нас немає снігу. Де Боря? Каже, ні разу не бачив снігу. Boris. Боря, піде йому таночок? Боря, танцювати ми будемо з тобою?
ти? Юла, зигати, в одному місці, да? Я танцюю. У мене танцюльки. Чобіточків немає, ну зато у мене теж танці.